Если жители оккупированных территорий не смогут получать биометрические заграничные паспорта, Украина может лишиться безвизового режима с Европейским Союзом. Так считают в организации «Европа без барьеров». Они раскритиковали президента Украины Петра Порошенко, который 2 дня назад заявил о возможной выдаче загранпаспортов старого образца жителям оккупированных Крыма и Донбасса. Без паспортів їх залишати не можна. Якщо у нас немає підстав видавати їм біометричні паспорти, терміново за погодженням Службою безпеки України і з Міністерством закордонних справ внести на розгляд Кабінету міністрів позицію, що для цих громадян ми можемо видавати паспорти старого зразку. Такое заявление сделал Петр Порошенко во время поездки в Луцк 23 мая. Если жители оккупированных территорий, у которых нет идентификационных документов или их данных нет в реестре, не смогут получить биометрические паспорта, у Украины могут забрать без виз. Так считает аналитик гражданского объединения «Европа без барьеров» Катерина Кульчицкая. Поки що ця заява не має ніякого законодавчого підґрунтя. Вона є заявою про намір, про певну пропозицію, яку потрібно розглянути. Європейський Союз протягом певного часу, більше ніж, якнайменше 7 років, буде слідкувати за виконанням України тих реформ, які відбувались в рамках плану дій з візової лібералізації. Якщо буде відкат хоча б по одній з реформ, а тут, якщо запровадяться паспорти старого зразка, це прямий відкат від тої реформи, яка була запроваджена, то може бути застосований механізм призупинення безвізового режиму. Сейчас жители Крыма могут получить биометрический заграничный паспорт в любом отделении Государственной миграционной службы или в паспортном сервисе. Там рассказывают, какие документы для этого необходимы. Будь-який документ, який у вас є вдома, бажано з фото, можливо, там студентський, якщо ви ще студентка. Будь-який документ додатковий берете і підходите. Ідентифікаційний код, паспорт і додаткові документи. Лилия Медведчук, Асан Эминов, Заман, АТР.